Новенькі тролейбуси з'являться на столичних дорогах вже в кінці березня. Про це СТН розповіли у «Київпостранці». Фото самого транспорту, який ще на стадії збору, виклали у мережі. Торік підприємство провело тендер на 55 новеньких тролейбусів. Із них отримали 13, ще за 8 електромашин перерахували аванс. Вони будуть надвеликої міськості, тобто вони будуть 18-метрові. Вони матимуть низьку підлогу, традиційно автономний хід та кондиціонер для, як для пасажира, так і для кабіни водія. Тому намагаємося новими машинами покрити увесь Київ. Тобто це може бути як і 5-й тролейбусний маршрут, так і 24-й.